Одні вороги довкола. Такий результат нового опитування росіян, яке провели соціологи Левада-центру. Згідно з ним, 2/3 опитаних росіян вважають, що в їхньої країни є вороги. Із них 68% назвали головним ворогом Сполучені Штати Україна – ворог номер 2. Так вважає 23%, тобто практично кожен четвертий. 14% вбачають загрози від Євросоюзу і лише 4% назвали ворогами Росії чинну владу, а також так званих друзів Путіна.